Огляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Нова хвиля атак на російські військові об'єкти. Калуга, НПЗ та Тайфун під ударом. У ніч на 25 листопада російське місто Калуга стало епіцентром однієї з наймасштабніших атак за останній час. У результаті прильоту декількох невідомих, але високоефективних дронів у місті спалахнула величезна пожежа. Вибухи і загоряння зафіксовані на кількох важливих військових об'єктах, серед яких НПЗ, військові казарми та стратегічний завод «Тайфун», що є частиною російського оборонного комплексу. Враження від удару. НПЗ і завод під атакою. Одним із найбільших уражених об'єктів став нафтохімічний завод у Калузі, на якому, за інформацією з місця подій, виникла потужна пожежа. Інцидент стався внаслідок прямого влучання декількох бойових дронів або ракет, спричинивши масштабні руйнування і загоряння. Вогонь охопив кілька споруд, включаючи сховища нафтопродуктів та інфраструктуру, що призвело до вибухів і подальшої детонації. Крім того, не обійшлося без атак на завод «Тайфун», що займається розробкою та виробництвом електронних компонентів для систем спостереження, наведення та управління бойовою технікою, а також для ракетних комплексів та авіаційної техніки. За повідомленнями з різних джерел, цей завод неодноразово зазнавав ударів з боку сил оборони України, адже його продукція є важливим елементом в оснащенні російських військ. Завод «Тайфун» спеціалізується на виготовленні електронних модулів для різноманітних військових систем, а також обслуговуванні та удосконаленні техніки, яка перебуває на озброєнні армії Росії. Вдруге за останні місяці підприємство потрапило під атаку, і навіть попри серйозні заходи безпеки, влучання дронів призвело до значних руйнувань і часткової зупинки виробництва. Масштабні втрати серед російських військових, не менш серйозні наслідки були й для російської армії. Одночасно з ударами по цивільних і промислових об'єктах в Калузі українські війська завдали потужного удару по одній із найбільших військових частин у цьому регіоні. За даними місцевих ЗМІ, вибухи, спричинені атаками дронів, виявилися настільки сильними, що зруйнували казарми, в яких перебувало близько 200 російських військових. Офіційні підтвердження від Міністерства оборони Російської Федерації ще не надані, але незалежні джерела повідомляють про десятки загиблих і поранених. Джерела в Україні підтверджують, що атаки були координовані та використані сучасні технології для точного ураження об'єктів. Ракети, які застосовувалися для атак, належать до класу високоточних, зокрема Storm Shadow і Атак МС, які використовуються для знищення важливих військових об'єктів. Російські склади боєприпасів. Серйозні руйнування атаки на російські склади боєприпасів стали ще одним важливим елементом стратегічного плану Збройних сил України. Впродовж останніх кількох днів Сили оборони України завдали кілька успішних ударів по військових складах в Брянській і Новгородській областях Росії. Зокрема, йшлося про знищення складів ракетного боєкомплекту та іншої техніки. За словами військового аналітика Дмитра Снігірєва, ці удари можуть значно вплинути на можливості Росії з постачання і забезпечення своїх військ на фронті. Ураження одного з найбільших складів боєприпасів у Брянській області, за словами експертів, знизить можливості російських військових у веденні бойових дій, оскільки цей склад був важливим транзитним пунктом для перевантаження боєкомплекту та ракет, зокрема з Північної Кореї. Знищення таких стратегічних об'єктів не тільки обмежує постачання техніки і боєприпасів, але й серйозно знижує можливості російських військ щодо здійснення ракетних атак по українських містах. Окрім того, такі удари знижують здатність росіян до ефективного ракетного терору, що робить ці операції важливим кроком у звільненні тимчасово окупованих територій. Поглиблення стратегічної переваги України. Усі ці події не лише підтверджують ефективність застосування сучасних українських озброєнь, але й вказують на серйозні наслідки для російської армії. За словами Снігірєва, ці удари є важливим кроком до зменшення активності окупантів у бойових діях на лінії фронту, а також до зниження ракетного терору по українських містах. Крім того, ще однією важливою ціллю для України залишаються військові підприємства на території Росії. Хоча частина складів і баз була переміщена, багато з них залишаються стаціонарними, що робить їх доступними для точних ударів. Завдяки цьому можливості для ударів по російських військових об'єктах не тільки не зменшуються, але й зростають. Зворотній бік медалі. Реакція Росії. Необхідно зазначити, що на ці удари вже надійшли перші реакції з Москви. Російські військові чиновники намагаються мінімізувати масштаби втрат, але, за інформацією українських розвідників, ефективність ударів лише підсилюється завдяки використанню новітніх безпілотних технологій. Українські аналітики також зазначають, що атаки можуть бути лише початком серії нових стратегічних операцій,
спрямованих на знищення критичних військових об'єктів на території Росії. Висновок атаки на Калугу та військові об'єкти в інших регіонах Росії продемонстрували високий рівень мобільності та точності українських сил оборони. Відсутність офіційних заяв із російського боку, а також затримки в підтвердженні чисельних втрат вказують на серйозність ситуації. Зараз для України важливо продовжувати застосовувати інноваційні технології та розвивати свою стратегію, щоб і надалі досягати максимального ефекту в боротьбі з агресором. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар.